Арт-колаж в обласному центрі проведуть вже вп'яте. Для Хмельницького ця подія і справді особлива, позаяк з 18 і до 20 травня обласний художній музей зустрічатиме цінителів прекрасного з різних куточків України. Свого часу серед гостей тут були і митці з сусіднього Львова, і відомий галерист та колишній учасник гурту «Океана Ельзи» Павло Гудімов, і один із найбільш знаних українських літераторів Любко Дереш і вокалістка Дакука. Цьогоріч організатори фестивалю підготували не менш цікаву та насичену програму. Приурочить арт-колаж до Дня музеїв та Дня Європи. А головною темою фестивалю стане Венеція, бо саме таку назву мав готель, котрий багато років тому розташовувався в будівлі обласного музею. Нам це здалося, ну так скажемо, доленосним. І чому? Тому що Венеція завжди асоціювалась із добробутом, із економічним розвитком гарним, із торгівлею, із мистецтвом і культурою. Відкриють фестиваль одразу трьома експозиціями. На одній із них покажуть офорти італійського художника Антоніо Каналетто. Це художник, який жив в 18 столітті, але офорти його дійшли до нашого часу і є в одній із приватних колекцій. Саме його Венеція, вона така робоча, тиха, спокійна. Він, власне, один із кращих представників ведути венеційської. Ведута – це міський пейзаж. Цьогоріч обіцяють задіяти музейний дворик. Там покажуть виставу від лялькового театру «Дивень», а ще підвальні приміщення музею, де відбудуться поетичні читання та показ кінофільму. Проведуть тематичний квест центральними вулицями міста. Також в рамках фестивалю обіцяють безліч майстер-класів, тож кожен матиме змогу не лише подивитись, а й спробувати себе в мистецтві та розкрити свої творчі здібності, зокрема, власноруч виготовити венеційську маску.